сміялися. Всім привіт, друзі! Мене звати Олексій Середа, ви на моєму ютуб-каналі. І сьогодні я знімаю для вас незвичайне відео. У нас сьогодні проходить чемпіонат спортлайфу по доскоку. Так, доскок. Що таке доскок? Я вам швидко поясню. Доскок – це ти коли робиш сальто, ти маєш стояти і стояти як вкопаний. Я поспішаю представити усіх учасників даного івенту. Перший. Дмитро Степанов, виходь. 14 років, чемпіон України і, ну, просто нормальний чоловік. Далі. Марк Барсуков, 17 років, нещодавно вчила в ОДР, призер чемпіонату Європи. Даніло Лесо. Король задніх цього можна. Король задніх. Пифагор. Число пілі. 3-4. Свободі. І Майк Віценко. Він також чемпіон Європи. На вищі 10 метрів. Тому, друзі, все. Пацани всі готові, я готовий. Дивіться відео далі. Let's go. Я направляюсь. Так, сьогодні Барсук направляюся. Тренером не обвинив. Наказан, Гриценко! Ладно, ладно, дальше. Гриценко, да, побежал. Все, пацаны, плечики разминаем. Так-то, так-то. Працюйте, працюйте. Пацаны продолжают бегать. Давайте, розминайтесь. Все, пацани, хватит, хватит. Вирубай. Хочу спитати очікування від даного івенту. Яким ти... Я виграю, я хочу побідіти, я хочу побідіти. Я просто хочу побідіти. Хорош. Все, все. Далі, Гріц. Я буду сьогодні переможцем. Нормальний настрой, нормальний. Далі. Та ну я виграю. Та ну я виграю? Так. Чел, а чому ти такий впевнений в собі? Тому що я Степанов. Хто? Степанов. Якщо у вас щось не виходить, ніколи не здавайтеся. Я не здався і в мене не виходить. Так, друзі, спробую швидко пояснити правила даних змагань. Я думаю, справа зверху ви вже помітили букви та цифри. Кожна буква позначає ім'я або фамілію наших учасників А – Аванесов, Д – Діма, Г – Гриценка, Б – Барсуков. А циферки справа позначають кількість пройдених раундів кожним із учасників. Тобто, якщо Ванесов зараз зробить сальто вперед групіровки в доскок, то в нього вже буде один пройдений раунд. Всього раундів 11. І в кожному раунді абсолютно різні стрибки. Сальто вперед групіровки, зігнувшись, бланш, два і так далі. І той, хто перше стане у доскок останній стрибок, переможе. Так, і друзі, якщо ви дійсно бажаєте мене підтримати, ось мій Buy Me Coffee аккаунт, і я буду дуже вдячний за будь-який донат. Мене це дійсно дуже мотивує і допомагає мені знімати ці смішні, цікаві, імбові відеоролики. Найс, найс. Ну, коротше, це база, це не важко, тому пацани, поки що, можна сказати, просто розігріваються і роблять ізічні лайтові стрибочки. Бачите, ніхто не помиляється, тому що це дійсно ізі і дуже просто. Ну, для нас. Бачите? Жодної помилки. Перший раунд закінчено. Тепер наступний раунд – це сальто вперед, зігнувшись. Найс, найс. Я навіть не буду коментувати, тому що, ну, це також дуже просто. Бланш вперед. Бланш вперед йде після сальто вперед зігнувшись. Опа! Нормально. Ну це мінус, це не зараховано. Якщо людина не устояла, вона має ще один раз зробити сальто вперед зігнувшись. Тобто вона не має права перейти на наступний стрибок, поки вона не встане сальто вперед зігнувшись. А вона сиде поки що дуже впевнено. Третій стрибок підряд. Так? Так, найс. Это не план, это не... Камера. Бля. Зор. Барсук не...
другий раз поспіль не може устояти супер лайтовий стрибок. Ну це позор. Це позор його, я більше, я думаю, що і не покличу ніколи сюди. Кік мене F1. Четвертий стрибок. А ти йди. Ні, не, це не рахувалось, він зробив додатковий сальт. Це не встояло. Так, він не встояв. Дімас? Поки що лідирує Дімас. Дімас Степанов на першому місці. Це дуже зліт. Павло не було. Це бланш? Ні. Люди, це бланш? Ні, напишіть коментарі, що це не бланш. Так ти що достатньо? Найс. Барсук, все ж таки. Робить сальто вперед, зігнувся. Він вернувся. Фігмент, так? Піде. Ну це, ви розумієте, це поки що усе дійсно дуже легко і це просто база. Давай. Ча, подожди, не роби. Друзі, на даному етапі починається найцікавіше. Він робить уже два оберти вперед, а два оберти вперед стати доволі складно. Навіть для такого генія, як я. Давай. Ну бачите, ну він не може. Зараховано. Гриценко зараз буде. Гриценко, Марк Гриценко. Він також буде зараз робити два оберти вперед. Гриценко, Марк Гриценко. Ой! Ні! Ні, поки що дійсно Аванеса влізала. Опа! Ой! Сігма, сігма. О! Про! Зламав ногу. Мінус один учасник. Ладно. Шутка, шутка. Пошутую. Можеш виключити, пожалуйста? Я реально повернув ногу дуже просто. Ой, какого! Как раз. Хотіла щось робити, не зрозуміло. Ладно, все, Дімасик, Дімасик. Чел уже третій раз поспіль не може стати два вперед. Ну, клавняра, клавняра. Була. Кіруєш, Марк Гриценко. А що наступне? Марк Гриценко. Поки що... Поки що главний... Мінус один. Щось він на тварі наробив. Все, одного. Та навіть барсука. Ого! Найс, найс. Ну це рахували, так. Да. Ми всі побачили, що він дійсно устояв. Давай. А якщо на шию, це побіжно? Хочу сказати, що я фоновий перс. Так що без хейту, без як? Дизлайків. Без дизлайків. Хоча я дизлайк обов'язково. Влюблю тобі під відосом. Все, бачите, Гриценко вже перейшов на задні оберти. Тобто після передніх, після того, як ти стаєш. Ой, блядь. Щось тут хочеться. Друзі, як ви бачите, у нас все дуже організовано. Я навіть правил особо не пояснив. Уже ми все робимо. Ладно, поїхали. Чого зробив два сьогодні? В розножці, дурно. Чим жився, тим лучше. Що нема? Ладно, повний там два. 5-8 где-то. Ну я не можу грати. Не. Лідер поки що Марк Гриценко. Ну це було на тоненькому, але виглядало дуже ефектно. Ладно, покажу вже. Ну,
вот в потоке, не в потоке. Барсук тут потерялся. О, that was too good, bro. Это мама? А, so good. Барсук, ты шо, вообще, сгадый? Да, йому походу не подобається щось. Барсукова включився, тому і всі включаються. Чекаємо, поки Барсук повернеться з туалету, бо у нього походу... Одно. Все, вирубай. Друзі, ми повернулись. Барсуков вже сходив до туалету і ми готові продовжувати наші змагання. Давай, Діма. Не дай Боже, це відео подивиться мій тренер. Ну навіть не мій, а його. Йому капець, йому гаплик. Гаплик! Ой, респект Сігма Момент. А Дані написали? Ну він думає, що він крутий. Чел трьоху майже крутанув. Ну. Да. Ура! Нарешті. Ніколи не здавайтеся. А він не може взагалі нічого зробити. Іди сюди, не зробити. Пан назад чого робить? Він потеряє. Да, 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 да. Це може запопити, коли читати. Ні. А, попиши зону. That was so clean, guys. Ніколи не здавайте. Як він. Yes! Схоже, що у нас є переможець. Він посів перше місце. Він уходить отсюда. Подожди! Знаєте таку фразу після боя руками не машуть? Якщо він зараз стає два назад, то у нас нічия, якщо він. А, ти перший починав? Він перший починав. Все, да. Короче, Гриценк... Давай зараз станемо, зробимо розуміння. Окей, хорошо. Що? Короче, да, Венеса запропонував нові умови, якщо він зараз... Якщо він зараз стає в досков 2 назад групіровки, то вони з Марком будуть грати у суперфіналі. Ну це задніх, я боюся. Блін, ладно, ну коротше, так. Якщо вони зараз стає, у нього ще є шанс поборотися за золоту нагороду. Марк, а ну, можеш? Все, а Венес все ж таки не зможе здобути золоту нагороду, тому Марк Гриценка посів перший у нашому чемпіонаті України. Олімпійське золото. В чемпіонаті спортлайфу зі стрибків на батуті в доскок. Пішов. Змагання закінчились. І переможцем даних змагань я проголошую Гриценка! Ты задоволен? Никогда не сдавайтесь. Очень хотел победить. Был заряжен на победу, но сегодня не мой день. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат на моєму YouTube-каналі, ставте мені вподобайки. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube-канал. І пишіть плюс вайб в коментарі. Да, пишіть плюс вайб в коментарі. І якщо я дійсно побачу якісь результати, плоди цього відео, то я зніму ще схоже відео. Тому так, да, усім дякую. З вами був Олексій Середа. Всім дякую, з вами був Олексій Середа.